Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати 3-й батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу. Свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні! Слава Україні, слава морській піхоті. Героям слава. Вітаю. Дякую за слово. Дякую. Без гніжі. Дякую за слово. Дякую. Служу українському народу. Сергій Валерійович, вітаю вас. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу. Дякую. Служу народу України. Дуже дякую. Вітаю, дякую за службу. Дякую. Служу українському народові та морській піхоті. Молодший сержант. Вітаю, дякую за службу. Служу українському народові та морській піхоті. Дмитро, вітаю, дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Анатолій, вітаю вас. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу в обличчі президента. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Де Чесарка? Де Чесарка? Спасибо. Служу українському народу та морській піхоті. Служу народу України та морській піхоті. Сергій Миколаївич, вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Вітаю вас. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Андрій, вітаю. Дякую за службу. Служу українському народу та морській піхоті. Бажаю всім вам міцного здоров'я. Обов'язково повертатись додому з перемогою. Слава Україні! Другий батальйон. Дуже дякую. Ну, крутий. Бачиш?